Відчуй Різдво в колядках, щедрівках та обраних хітах Тіни Кароль. Вперше найвідоміші українські колядки та ваші улюблені пісні співачки в одному концерті. Магія родинного тепла та свята. Відчуй Різдво з Тіною Кароль. Різдвяна історія з Тіною Кароль. Колядки, обрані хіти. Суми, 9 січня, 19.00, театр імені Щепкіна. Квитки на сайті karabas.com і в касах міста. Живий звук.